Олійний та акварельний живопис, графіка, декоративно-ужиткове мистецтво, а також скульптура. Такі жанри представлені на виставці до Дня незалежності України. Є серед експозиції і 5 натюрмортів голови Запорізької організації Національної спілки художників України Ірини Гресик. Натюрморт Мотанка – це натюрморт з лялькою Мотанкою. Всі ми знаємо, що це дуже такий цікавий вид прикладного мистецтва. Багато вже досліджень проведено про щодо взагалі створення мотанок. Є багато майстринь, які роблять ці ляльки-мотанки. «Промінь сонця» – саме таку роботу представила на виставці художниця Віра Устянська. За її словами, за період карантину написала близько 100 робіт. Та ця, на думку художниці, найяскравіша. Це було випадково. Спочатку я привезла з дачі ромашки, потім було свято 30, та моя учениця принесла мені букет польових квітів. Та я поставила все на стіл, на якому був раніше натюрморт. Промінь сонця, зранку, десь там годину-півтори був в моїй майстерні, я його вирішила скупити, та після вже, коли дивилася цю картину, я почала аналізувати, що це як на свято Трійці, три вази. Я вважаю, що День Незалежності – це можливість працювати та робити те, що ти хочеш. Це як антонімум слово «рабство» чи інше. Це можливість робити свій свідомий вибір. А козацькі мотиви присутні у двох картинах Анатолія Якимця. Це наші сучасники – Олександр Івахнюк, хорист хору «Запорозькі козаки», де я теж 10 років співали в народному хорі колись. І Микола Іванович. Якщо вийшло в портреті психологічний вираз і душу, так би мовити, художник познав, відчув це, дуже цінно, основна цінність у портреті. Це основна, крім технічних елементів, крім красочного п'ятна і так далі. Оце головне, щоб упіймати вираз обличчя, психологічний стан. Картина «Догори» важить понад 5 кілограмів, каже запорізька художниця Олена Єрмоленко. Виконана вона акрилом на металі. За першою освітою Олена – спеціалістка з обробки металів тисненням. Ці навички запоріжанка і застосувала у своїй роботі. Требується натягнути метал. Потрібно натягнути метал. Вона габаритна. Я її написала на кухні. Я спочатку загрунтувала лист, потім в процесі роботи я доповнювала і вже не грунтувала. Також акрил лягає дуже добре. Я сумнівалася, хотіла взяти масло, але воно могло стікати. Це перша проба на металі. Це яблука, які містять залізо на залізі. Потім є гілки яблука і є гусінь-плодожерка, яка є метеликом і гусінню. Замкнутий цикл. Тобто вона і їсть листя яблуні, і тим часом потім прикрашає. Літає, за нею бігають діти. За словами Ірини Гресик, експонуватиметься виставка протягом місяця. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.